Ми вітання усім глядачам. Час говорити про події міста. Середація відзначилась такими новинами. Меморіальна дошка на честь героя. Ветеран Великої вітчизняної війни Володимир Глазов пішов з життя. Зима не за горами, готуй субсидію. Пам'ять героя України, вінничанина Костянтина Могилка сьогодні вшанували у його рідній 23-й школі. Там відкрили меморіальну дошку на честь відважного льотчика-випускника. Загинув Костянтин 6 червня у небі над Слов'янськом. Він не дав впасти літаку на місто. Про шану, подвигу ціною у життя. Далі Тетяна Орлова. Костянтин Могилко пройшов шлях від простого льотчика до командира ескадрилі транспортної авіації «Блакитна стежа». Рідні кажуть, про підкорення неба Костянтин мріяв ще з 3 років, після того, як хлопчика сфотографували у льотній формі батька. Так вийшло, що він старафірувався і з дитячого віку мріяв про авіацію. Перше Костянтин сів за штурвал у 8-му класі. Батько розповідає, це трапилось в аероклубі, а далі був Харківський авіаційний інститут. Він завжди казав, що небо для мене – це все. Навіть жінці казав, що я тебе дуже люблю, Віточка, ну, небо я люблю більше. Життя Костянтина Могилка обірвалося у небі над Слов'янськом. Його літак поцілили сепаратисти з російської установки «Іва». Льотчикові тільки-но виповнилося 36. У нього залишились дружина та 2 дітей. Героєм України Костянтин став посмертно. Він зразу ж дав команду екіпажу покинути літак, а сам відводив літак від міста, щоб не впало на місто літак. І він би вже його посадив. Буквально не вистачило, 100 метрів висота була, десь 15 секунд йому не вистачило. І в цей момент консоль крила відгоріла від високої температури, від цього пожару, і самоліт врізався в землю. Сьогодні дошку на честь героя відкрили у 23-й школі, там, де навчався Костянтин Могилко. Її виготовили випускники та ініціативна група батьків. Макет розробляли 2 тижні. Підприємство «Пам'ять» подарувало нам камінь, а мама з однієї з учениць, вона гравер по каменю, вибила це вручну все. Фотографію дав його брат, орден ми знайшли в інтернеті, літак знайшли його в інтернеті. Всіх, хто воював і загинув за єдність України, вшануємо хвилиною мовчання.